опитування по телефону, агітаційні листівки та шантажування. Так, на тимчасово окупованій території Запорізької області розпочався псевдореферендум. Про це журналістам Суспільного розповіли люди, яким сьогодні вдалося вирватися на підконтрольну частину України. За їх словами, російські військові нікого більше не випускатимуть із окупованої території на час проведення псевдореферендуму. Пан Віктор сьогодні перший, хто виїхав із тимчасово окупованої території Запорізької області. Везе в лікарню хвору тещу. Не стримуючи емоції, розповідає, на колінах благав окупантів випустити їх. Референдум, мобілізація. Всіх будуть брати в армію. І ми будемо воювати проти вас. Кожну секунду ждуть ВСУ. Кожну секунду. Кожну. Мы каждый выстрел слышим, 10, этот, возле фронта, 10 километров, каждый этот, кто там прилет, и мы уже радуемся, елки-палки, сколько уже можно. На тимчасово окупованій території залишився син пані Наталі. Крізь сльози розповідає, поїхати з дому змусив псевдореферендум. Ну от сьогодні в Дніпрорудному должен бути этот их референдум. Мы решили рискнуть, поехали, а сына думали, позже приедет сын, а там сейчас с 18 до 45 лет не выпускают мужчин. И теперь не знаем, как его оттуда забрать. Не випустили із окупаційного Дніпрорудного російські військові й 21-річного сина Олександра. Не, чим йти за от эту, извиняюсь за выражение, воевать, я лучше свою землю буду защищать. Мне пришлось уехать туда, жену, тещу, маму оставить там. Багато хто виїжджає через цей референдум. Не знаю, як це зв'язано, але зараз з 18 до 35 років чоловіків взагалі не випускають. Дзвонили, питали, будете ви участвувати, як ви відноситеся до цього референдуму, за що ви будете голосувати, і проводили опроси. Більшість будуть примушувати, кажуть, якщо ти отримав гуманітарку чи на пенсію здаєш, то ти типу, як обов'язково повинен участвувати в референдумі. Підуть на псевдореферендум енергодарці лише під примусом, впевнена місцева жителька Альона. Розповідає, із 4 березня місто чекає на Збройні сили України. Таких, які за Росію, там єдиниці. Где россияне берут такие цифры, что энергодары, ну, Запорожская область, там, Херсонская, 80% за Россию. Я не знаю, где они берут такие цифры. По крайней мере, мне кажется, в энергодаре вряд ли. Просто, ну, конечно, они будут ходить по квартирам, один с автоматом, другой списочек даст. Вот если ты поставишь галочку, что ты против, да, чтобы уйти с Украины, що буде тоді? Альона Анталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.